Вітаю, це Львів Медіа. Мене звати Юрій Лаврін. Говоримо про ситуацію біля Бахмуту, власне, з фронту, з цієї точки, яка є зараз найкривавішою точкою Європи. Говоримо з Володимиром Назаренком, бійцем батальйону «Свобода». Пане Володимире, доброго дня, вітаю вас. Добрий день, студія, добрий день, телеглядачі. Як минула доба на бахмутському напрямку? Скільки штурмів було, скільки відбили? Дуже складно відповідати на це запитання. Тут одна доба від іншої нічим не відрізняється. Це цілковите пекло вже протягом там декількох місяців. Навіть складно сказати, скільки місяців на бахмутському напрямку тривається противник. Дуже складно відповідати кількість штурмів. Це йде один постійний перманентний бій, постійне боєзіткнення. Ні артилерія, ні стрілкове зброєння, ні засоби вогневого впливу противника не замовкають на секунду, тому дуже складно казати, там сьогодні один день, завтра їхати. Це постійно триває тепер. А штурм, він по суті перманентний, чи є якісь, хоча б якісь відпочинки для бійців? Він, я ж повторюсь, він постійно перманентний, постійно щось стріляє, постійно щось працює. Це постійно йде, так би звідти. Перепочинку майже ні на хвилину немає, то в одному місці, то в іншому, десь що застосовується. Не так, що зібралися, постріляли друг друга і чекають годину. Це ситуація, коли постійно йде боєконтакт, боєзіткнення, дуже динамічна ситуація, тому вже от протягом 5-6 місяців, я не знаю скільки, от на Бахмутському напрямку така ситуація, тому там складно описати, які ще сьогодні та день. Можна сказати, скільки за сьогодні, починаючи там з 6 ранку, чи з 12 ночі, там скільки ворога, скільки там вогневих точок ворога знешкодили, або нанесли вогневий вплив ворогу, там відбили спроби просування ворогу. Це можна казати, але знову таки треба розуміти точку відліку, тому що день це 24:00, це 6:00. Основне питається, коли там все ж таки світловий день, інколи навпаки вночі. Тому це йде постійна перманентна ситуація. Може бути таке, що там годинами не вщухає, а може бути, що там декілька годин перерва. І це залежить від того, як ми знаходимо ворога. Тобто, виявляємо, він висовується, показує, починає просуватися. Що ворог, що ми намагаємося, тільки його побачили, відразу наносити враження по ньому тими чи іншими засобами, які в зоні досягнення бої. Якщо, умовно кажучи, сьогодні 6 ранку, скільки штурмів було і скількох, якщо можна так казати, окупантів ліквідували? На конкретно вашій ділянці, я розумію, що фронт насправді є широким. Я б не хотів би сказати, там два штурми були. Це не є така суха статистика, не там, що можна назвати штурмом. Тобто обстріл з міномета – це спроба штурму. Там те, що там пару таких негодяїв підійшло, спробувало підлізти – це спроба штурму, чи це розвідка бою. Нема таких критеріїв, що це от штурм, відбили штурм, от і все. Це йде, повторюсь, постійне боєзіткнення і постійна спроба ворога просуватися, постійна спроба ворога наносити вогневе ураження, виявлятись наші сили. Так само і наша задача виявляти ворога, наносити по ньому вогневе ураження, для того, щоб він ніс величезні втрати. І це цілодобово, постійно, просто цілодобово. Знаєте, за останній місяць, напевно, рясніли передовицями щось на кшталт за 2-3 тижні почнеться масований напад на Україну. Про це говорили і вищі чини нашої держави, там Міністерстві оборони, в РНБО. А чи цей напад уже не почався, що, в принципі, доводить ситуація на бахмутському напрямку впродовж останніх декількох місяців? Складно говорити. У мене є підозра, що ворог змушений зараз застосовувати ті сили, які вони готували для цього весняного широкомасштабного наступу. Ворог змушений застосовувати, тому що компанія повара Путіна, бункерна піта, саме знищилась, скажімо так, українську артилерію, кулемети набагато швидше. І тому той авангард, який мав йти в наступ,
цей весняний наступ, він змушений зараз вигнути в боях в Бахмута. Десь вони просуваються, десь величезні втрати, є місця, в яких ми зупинили, навпаки, контратакуємо ворога. Дуже, насправді, надскладна, наддинамічна ситуація, наддинамічна. Ну, за кожні півгодини щось змінюється. Кожні півгодини там чи інші відбуваються. І Бахмут – це не тільки місто, це і весь Бахмутський напрямок, там шириною 30, 40, 50, 70 кілометрів. Оця ця зона, і в принципі, загалом ми маємо розуміти, що ворог наступає, пробує наступати від Кремінної, закінчуючи Вугледаром. От, наприклад, постійні, як тиждень назад почалися, так і тривають штурмові дії ворога під Вугледаром, незважаючи на те, що ворог несе величезні втрати, вони почали продовжити, як той баран битися лобом об стіну. А ви згадали про вагнерів, про групу Вагнера. Вони ще зустрічаються, чи це повністю розбита формація, на заміну якій прийшли кадрові військові виключно? Це майже повністю розбита формація з декількох факторів. По-перше, вони понесли величезні втрати, 70-80%. По-друге, у них недобір, тобто не комплект. Ту кількість, яку вони понесли втрати, немає вже зеків і найманців, які хочуть замість того, щоб 5 років посидіти в теплій в'язниці на казенному харчуванні, немає бажаючих загинути, там, замерзнути від поранень в холодних окопах під Бахмутом за 5 днів. І тому у них є дефіцит кадрів. Ніхто не збирається залишки тих зеків відпускати, амністувати чи відправляти на ротацію, їх просто докидують, як це живе м'ясо, утилізовують українську артилерію, українські кулемети і нав'язаться. І тому ворог от спочатку січня змушений застосовувати цей авангард, який він готував. Тобто певні кадрові частини, які були розбиті під Харковом, під Херсоном, в інших місцях, укомплектовані цими 300-500 тисяч дешевих солдат, яких, дешевими бойовиками, яких ловили на вулиці, які свідомо погодили взяти в руки автомати, яких навчили марширувати, уставу, і вони зараз так само тут сюди йдуть, у них мотивації дуже майже ніякої немає, вони просто виконують накази, не знаючи, що вони роблять, куди вони йдуть, на що вони йдуть. І це дуже характерно, коли той чи інший новий регулярний підрозділ заходить на ту чи іншу ділянку, ми по ним наносимо враження, вони починають, вибачте на слові, плакати, ридати, боятися, ховатися, никатись і все інше. При тому, що вони за ці декілька днів понесли величезні втрати, втрачають боєздатність, їх виводять, нових заводять, нових перемалюємо. Але, на жаль, у ворога дуже велика кількість цієї маси, 300-500 тисяч, чисто масою, ви знаєте, десь куди кинули там батальйон чи два, чи навіть бригаду, чи тисячу, чи ну, як би полку. Десь вони просунулись, ну, тому що навіть там, якщо 100 людей вистрілиться по полю, почне гатити з автомата, все одно, на жаль, вони не гатять з автоматів, це дуже-дуже наносить вибухи. Тому вони виключно тим, що перемалюють ті частини, які відновлювали, але, на жаль, пробують посуватися, десь не задають дуже великого впливу. Пане Володимир, ви згадали про те, що зброю вони вже підтягують ту, яку планували на масований наступ, чи нашої зброї вистачає, артилерії зокрема? Ну, я, власне, є заступником командира батальйону з артилерії. Це окрема там тема для розмови. Не там за 10 хвилин я не зможу розповісти. Єдине, що можу сказати, ми працюємо під артилерії, береже кров кожного українського солдата. І наш пріоритет знищувати ворога, і тільки ми виявляємо на відстані декілька кілометрів, для того, щоб не максимально робити все можливе, щоб не підпускати ворога до наших позицій. Але загалом, чим більше боєприпасів, чим більше стволів, тим більше обладнання, квадрокоптерів тощо, тим ще більше ми будемо знищувати ворога, і тим цей розрив кількості втрат ворога буде рости і рости. Тому єдине, що можу казати, вивчайте озброєння, вивчайте техніку, західну техніку. Чим, ну, війну виграють навички, війну виграють технології, динаміка і швидкість прийняття рішень. Тому тут нам треба, повторюю, ще більше дронів, ще більше боєприпасів, і більше, ну, технологічних речей для того, щоб багатократним успіхом не на сам кінець
Ви на війні з 2014 року, чи можна взагалі порівнювати 2014 рік і тепер? Певним чином так, тому що там теж були дуже серйозні бої, але з набагато меншою інтенсивністю. Якщо порівнювати те, що там, наприклад, проміжок інтервалу часу, кількість обстрілів, кількість зіткнень, які там тривали тиждень-два, то зараз ця ж кількість відбувається за півдоби, за добу. Ну, тому, щоб ви розуміли, наскільки це швидкоплинно і динамічно. Тому, на жаль, настільки складна ситуація. Пане Володимире, я дуже дякую вам за розмову, я дуже дякую за те, що ви бережете нашу державу. Бережіть себе, бережіть побратимів, ми вас чекаємо. Дякую. Дякую за розмову. Про ситуацію біля Бахмуту, власне, з передової говорили з Володимиром Назаренком, бійцем батальйону «Свобода». Дивіться «Львівмедіа», підписуйтесь, коментуйте та ставте лайки. Побачимось.